If we call upon your name, we and our families will be saved. So we cry out your name, El Shaddai, God of grace, Lord. Lord Most High, Jesus Christ. Батько життя. Батько життя, на престолі слави ти, по милості твої спасені ми. Серце моє своїм духом оживи, нового життя ти воскреси. Кличу ім'я Твоє, El Shaddai, Бог мій є. Всевишній Бог і Христос. Ти наш Адонай, Ти наш Месія, Ти наш Спаситель, Ти наш Адонай, Ти є Цар Царів. Алілуя! О, ми поклоняємося Тобі, Ісус, ми прославляємо Тебе, Христос. Алілуя! Шерамана лабре, солово кондала лабасі. Алілуя! О, достойні хвали! Алілуя! We worship you, God. We worship you, Father. We give you praise, Jesus. We give you honor in this place. For you alone are worthy, God. You alone, God. You alone.